Нічний Ужгород 1 листопада перетворився на майданчик для зйомок бойовика. В головній ролі водій марки «Мерседес», який порушив правила дорожнього руху. За ним вирушив патрульний екіпаж поліцейських, що проїжджав неподалік. Інцидент трапився на вулиці Гагаріна. Як можна побачити, вона є однією з найбільш автомобільно завантажених вулиць обласного центру. Все це відбувалося близько 2 години ночі, коли на дорозі майже не було автомобілів. На вимогу поліцейських зупинитися на узбіччі водій різко набрав швидкість та спробував відірватися від переслідувачів. По гучномовцю було попередження, щоб автомобіль прийняв право і зупинився декілька разів. Автомобіль, наоборот, пришвидшив швидкість. Було передано орієнтування іншим екіпажам, щоб зупинити даний автомобіль. Під'їхали на допомогу з іншої сторони також патрульні екіпаж, які намагалися перекрити рух і зупинити вишевказаний автомобіль, на що водій своїми діями зробив, виїхавши на зустрічну смугу, намагався збити патрульного поліцейського. Оскільки правопорушник не реагував на вимогу патрульних, правоохоронці прийняли рішення застосувати вогнепальну зброю. Виїхавши з міста на трасу Київ-Чоп, поліцейські здійснили по автомобілю один постріл, після чого водій, не впорившись із керуванням, з'їхав у кювет. Коли машина вже зупинилася, то є водій, що вискочив з машини, намагався втекти. Поліцейські затримали вищевказаного громадянина. Мав всі ознаки алкогольного сп'яніння. Було запропоновано йому пройти на драгері, а також в медичному закладі, на що він відмовився. В присутності 2 свідків був складений адміністративний протокол за керування в нетверезому стані. Також у автомобілі перебував один пасажир із явними ознаками алкогольного сп'яніння. Поліцейські здійснили поверхневу перевірку транспортного засобу, потім справу передали слідчо-оперативній групі.